Фонікс. Да. Знімайте мене, у мене немає ніякої зброї, нічого. Патрон до охрану, патрони. Ви розумієте, що ви робите? Військова поліція. А що ви робите? Що ви вам опір? Отдайте наші хлопцю. Хлопцю, отдайте, дійдете себе по добру, по здорову. Розійшли. Що ви що? Хто досилає патрон в патронник на беззбройних людей? Хто ми вас били? Ми до вас. Ваші вимоги не виконуємо. Що? Ми ваші вимоги виконуємо. А ваші дії я рахую незаконними. Ви розумієте? І завтра будемо ми писати заяви до суду. І ви пообіцяли, що буде старший руки. Знімайте номера! Номера! Пошли, знімайте! Ваші дії, знімайте номера! А ця ні от тижнів два назад їхала. Нацполіція, ребята, Нацполіція. Що це таке? Куда вам тут? Ну добре, будемо розбиратися. В суді так в суді. Ты что ты там, бля? Заткаться! Выезд! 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 Выезд!